Комишувасі знову неспокійно. Близько 2 години ночі рашисти обстріляли селище ракетами С-300. Дві з них впали біля місцевого підприємства та перебили газогін. На щастя, ніхто не постраждав. На сьогоднішню хвилину більше 90 абонентів у нас без газопостачання, але аварійна служба вже працює, ліквідовують наслідки. Ну, сподіваємось, що до кінця дня все буде ліквідовано і абоненти отримають газ. Поки працює газова служба, мешканці селища закидають дрова у печі або хоч якось зігрітися. Запаси є, розумієш, старо не повикидали тоді, коли газ робили. Треба викинути ці печі і поставити газ. Ну, це ж время, розумієш, це треба розібрати їх, помазати там, ну, коротше, проблема ставила, а воно виручає тепер класно. Іван Чобіток до зими почав готуватися ще влітку, зробив невеликі запаси дров на випадок, якщо будуть перебої з газопостачанням. Це ж виноград був, обрізали весною, склали. Тепер ще ж обріжемо, ще щось там складемо. Обстрілюють Комишуваху чи не щодня, рашисти гатять навмання. Вулиця, яка нині залишилась без газу, не раз страждала через ворожі ракети. Тут в багатьох будинках вибиті вікна та посічені дахи. Газова служба обіцяє до кінця дня ліквідувати наслідки обстрілу та відновити газопостачання.